Остання надія. У прифронтовому Торецьку на Донеччині залишаються ще доволі багато людей. Переважно це самотні літні люди, які постійно відмовляються від евакуації. Під час чергової евакуації поліцейські вивезли з зони обстрілів двох самотніх пенсіонерок. Адже жити у постійному пеклі неможливо, розповіли жінки. Чому ж тоді інші не полишають зруйноване місто і ладні виживати під постійними бомбардуваннями? Дивіться далі. Розбомблений Торецьк. Евакуаційний рейс сюди може бути останнім, кажуть поліцейські. До Майорська вже залишилось 1,5 кілометри. Ворог б'є хаотично, не вибираючи цілей. І тому що максимально близько до лінії фронту, тому тут часті прильоти. Арта, міномети, каби. Розстріляними дорогами міста поліцейські пробираються до будинків, де ще мешкають люди. Це літні або ті, хто через важку хворобу не має змоги виїхати самостійно. Було без 15:09, прилетіло на світ, пропало, а потім вже утром обстріл був туди. А скільки у вас тут живе людей? Ось це навіть не посчитати, чоловік 60 є. Та чоловік 50-60. Около 60 є сюди, тут, там, ну, туди, так, по всій вулиці. До цієї літньої хворої жінки правоохоронці приїжджали регулярно. Допомогти з медикаментами, нагодувати та протопити будинок. Сьогодні ж через збільшення обстрілів з боку окупантів приймають рішення евакуювати жінку. Це ж ви приходили? Звісно, да, давлення мірили. Як давлення? Медичними носилками до швидкої і далі евакуація у безпечне місце. Втім, дехто, попри вмовляння поліцейських, залишається у небезпечному місті без світла, води й опалення. Повиїхали всі. І що, вас залишили одну? А я, да, я сказала, що я не поїду, мені клімат ось цей підходить. А там так більше. Який же клімат, якщо тут бомби літають? Нічого, нічого. Нічого, я нікуди сюди не поїду. Не збиралася виїжджати і пані Лідія. Жінка каже, живе у цьому будинку з 57-го року. Все для неї тут стало рідним. Зі сльозами на очах жінка прощається з сусідами. Не розстраювайте ні себе, ні сусідів. Все нормально. Я з 57-го року живу в цьому домі. 57-го. У нас хороші люди, ми прожили тут скільки років. І вже в машині пані Лідія рада, що виїжджає у безпечне місце. Що за сльози? Сусіди хороші, що за давлення піднімається тут? Я плачу від щастя. Олександр Васильченко, марафон, єдині новини.